Всім привіт! Мене звуть Ліла, і я українська виконавиця, яка проживає в Японії. В одному з своїх попередніх відео я вже говорила про пісню на підтримку України, і це нарешті сталося. 1 лютого 2023 року був реліз цієї пісні. Пісня називається «Блакитні небеса» або «Blue Skies», тому що так легше шукати для людей з усіх країн світу. А пісня є не сумна, не плаксива, оптимістична, позитивного характеру. В двох словах співається про те, що згинуть наші вороженьки, як розсосуються. Музику до цієї пісні написав відомий японський композитор, продюсер та аранжувальник Кейчі Сейкі. Слова до неї написала я та виконала пісню я. Пісня є доступна на усіх основних стримінгових платформах, тобто це Spotify, YouTube Music, Amazon Music, Apple Music, iTunes і так далі, тому подібне, тобто скрізь, де ви можете її послухати, ви її можете послухати. Тому слухайте, будь ласка, ви знаєте, що робити. Я вам дякую за увагу, діліться цим відео і, звісно ж, слава Україні!